І на завершення випуску новини для любителів футболу. Сьогодні у Гребінківському спорткомплексі центральний відбулися збори представників команд, які братимуть участь у регіональному чемпіонаті з футболу. Відтак у першій лізі планують взяти участь 16 команд. У вищій лізі поки що заявляється 8 команд. Про новий список команд, які візьмуть участь у регіональному чемпіонаті, буде повідомлено згодом. Також було б погоджено внески за участь у чемпіонаті та підвищені плати арбітрам. Цей сезон обіцяє бути цікавим, інтригуючим та найголовніше спекотним. А вже завтра розпочнеться чемпіонат Пирятинського району з мініфутболу. Ігри відбудуться на спортивному майданчику міської школи номер 4